вже другий тиждень поспіль у Смілі працюють волонтери Міжнародного благодійного фонду. Вони приїхали на запрошення голови громадської організації «Хвіст» Анастасії Затерновської. Підтримали ініціативу і представники Смілянської міської влади. Основна місія волонтерів полягає у допомозі місту найбільш гуманними методами зменшити популяцію безпритульних тварин. Основна наша така от задача – це відлов, стерилізація та вакцинація від сказу і відпуск на попереднє місце проживання. Наш фонд працює з 2012 року в Україні. Ми вже відвідали більше 50 міст України і допомогли більше 22 тисяч безпритульним тваринам. Їздимо ми по різних містах і ось ситуацію, скажімо так, бачимо в різних містах, вона по-різному. В Смілі робота проводиться, ми також їздимо, ось, наприклад, на обід і бачимо по вулицях бігають безпритульні тварини, які ми оперували в тому році. То також також приємно це все наблюдати. Знаєте, тваринки охороняють свою територію, але не розмножуються. Якби це було систематично, то декілька років і, в принципі, можна було б говорити про те, що у вас кардинально тепер міняється ситуація. От продовжувати треба постійно цю роботу, і тоді буде все добре. І тоді можна буде говорити про те, що ви побороли таку от проблему. Нині у складі волонтерської команди товариства «Чотири лапи» працюють два ветеринари, один асистент, один доглядач за тваринами і два ловця. Тварин багато у вас по місту. Тобто той рік, що ми простерилізували, тварини все одно з'явилися на вулицях. Тому ті, що стерилізовані, вони є, ми пам'ятаємо, яких ми забирали. А вже з'явилися нові, тобто цуценята з'явилися. Якщо собака не соціальна, застосовується дистанційний наркоз. Тобто ми стріляємо транквілізатором і собака засинає через 5-10 хвилин, може і пів хвилини. Ось, якщо собака соціальна, так само вона йде до рук, чи до нас, чи до людей, які там підгодовують. В кожному районі є люди, які кормлять цих собак. Це буває рідко, коли собаки дикі і до них ніхто не підходить. Це промзони якісь. Всі собаки, в принципі, добрі, нормальні. Нам допомогла волонтер місцева Анастасія. В неї є списки, вона приймала заявки від людей, в яких во дворах, там, на базах деяких, там волонтери теж їй дзвонили і казали, які в них є проблемні собаки, яких вони самі не можуть зловити і відвести до лікарні приватної, простерилізувати, щоб ми зловили. Дивимося ще від кількості тварин. Якщо це там від 4, 3-4 і вище тварин, тоді ми вже їдемо і відлавлюємо. Стараємось всіх забрати з місця. Ми стали свідками, ви щойно привезли тварину. Звідки вона? Ця тварина, вона безпритульна, знаходиться на лікарні, як вас називають, Сімашко. Міська лікарня. Так, міська лікарня ваша. Ось, і там за нею дивиться одна жіночка, тому вона соціальна і вона йде до рук. І проблем її піймати не було, тому що людина її взяла на руки до себе і посадила в клітку. Тобто вона соціалізована собака, вона не несе ніякої загрози для людей, які там в лікарні лікуються і так далі. Ось, тому ми простерилізуємо, вона навіть вколола вакцини вже. Тобто вона дивиться добре за собакою, вона знає, що вона проживає на лікарні, і вколола вакцини, і від сказу вакцини, і комплексні вакцини, тобто все в неї зроблено. Нам залишається тільки простерилізувати. Після стерилізації тварина ще добу знаходиться на перетримці під наглядом ветеринарів. Після стерилізації лікарі і доглядач за тваринами дивиться за ними, за диханням. Якщо все добре, якщо собака активна, нормальна, то себе почуває нормально, зазвичай вони, коли ми приїжджаємо, вони віляють хвостиком, там радуються, таке. Стрес в них вже впав до мінімуму, і ми вивозимо вже на місце проживання, де ми їх відловили обов'язково, тому що не можна відвозити собак на друге місце проживання, тому що, по-перше, вони їдуть в машині, вони ніколи не перебували в клітках і в машині, це для них теж є стрес, вони дезорієнтовані в машині. І коли випускаєш їх на друге місце, вони не можуть зрозуміти, де вони знаходяться. Коли ми вивозимо їх на їх, де ми їх відловили, вони не зразу вони включаються і розуміють, де вони знаходяться. Потім вже по запаху вони розуміють, що знайомі запахи є. А коли
якщо ви вивести собак до другого місця, то вони будуть, ну просто вони можуть померти. Вони елементарно вони можуть попасти під машину, тому що вона не знає, куди бігти, куди їй дітися, і там другі є собаки, вони можуть погнати її. Тому треба обов'язково возити на те місце, де вони проживають. І ще такий фактор, якщо забрати собаку, от є такі люди, які хочуть, щоб собак убрали з місця. Ми пояснюємо людям, що якщо ми заберемо собак з місця, то прийдуть другі, не стерилізовані, і вони просто-напросто будуть ще, можуть бути злі, ще зліші, ніж всі. А ці будуть вже стерилізовані, і вони не будуть пускати других тварин, нових тварин не будуть пускати на місце, і будуть жити собі і не плодитися. За півтора тижня роботи у Смілі команда товариства «Чотирилапа» відловила і стерилізувала вже понад сотню безпритульних тварин. Окрім того, фахівці товариства «Чотирилапа» готові ділитися власним досвідом і напрацьованими методиками з місцевими ветеринарами. А також ми запрошуємо місцевих ветеринарів, та у нас на цьому проєкті приїхали дівчата з Харкова. Ми ділимося по нашим методикам і операціям. Скажімо так, арифметика проста. Старі тварини помирають, а нові не народжуються. І цим самим гуманним методом ми боремося з безпритульними тваринами і з їх кількістю. Ми працюємо вже другий тиждень, і саме на цей час ми вже пропорували 107 тварин. В середньому ми робимо від 12 до 20 тварин в день. Це другий візит волонтерської команди Міжнародного благодійного фонду у Смілу. Фахівці товариства «Чотирилапи» вже виконали колосальну роботу, безоплатно стерилізувавши велику кількість безпритульних собак. Проте запевняють, аби отримати бажані результати і таки подолати проблему безпритульних тварин у місті, робота має бути насамперед системною. Цим має займатися індивідуально кожне місто по-різному, в когось притулки, в когось стерилізаційні центри, хтось підписує тендери з місцевими ветеринарами. Тобто, коли робота проводиться постійно, тільки тоді ми можемо бачити результат. Наприклад, якщо взяти маленьке містечко там, на 10 тисяч населення і постійно проводити роботу, хоча б щоб один ветеринар працював і робив хоча б від 5 операцій в день, то 1,5-2 роки оперується майже 70-80% безпритульних тварин. І тільки тоді популяризація безпритульних тварин припиняється. Тобто, на паузу стоїмо. Це не змінює кардинально, тобто, ситуацію. Якщо дійсно місто хоче побороти проблему з безпритульними тваринами, то тоді таку роботу треба проводити постійно. Це не є вирішення проблеми. У нас немає, скажімо так, такої мети, як приїхати і перестерилізувати всіх тварин. Це апріорі неможливо. Ми приїжджаємо, ділимося з місцевими ветеринарами, нашим досвідом, показуємо, як це треба робити. І тоді, після нашого уїзду, скажімо так, якщо робота буде надалі продовжуватися, то тоді будуть класні результати. Бо можна також навести приклади. Є міста після нашого уїзду, ось, наприклад, Вінниця, Миколаїв, Житомир, там проводиться робота постійно. І тоді ми можемо говорити про якісь цифри зменшення безпритульних тварин на вулицях міста. А ось є міста, на жаль, де після нашого уїзду нічого не мінялося. Тому 1, 2, 3, 5 наших приїздів, вони кардинально так ситуацію не поміняють, бо тварини все одно будуть розмножуватись, робота не буде продовжуватись, і тоді смисла, скажімо так, сенсу від нашого приїзду особи немає. Роботу треба продовжувати постійно.